Cześć! Сьогодні ми з вами поговоримо про бізнес польську. Будемо говорити про слова і фрази, пов'язані з веденням бізнесу, пов'язані з якимось питаннями, скажімо, такими умовно робочими, офісними і так далі. Поговоримо про найнеобхідніші фрази, і сьогодні їх буде аж 150. Поїхали! Забираємо ще до роботи, або теж пристępujemy до речі. Тобто ми беремося за роботу або беремося за якусь справу, так? Підходимо до якоїсь справи. Беремося за щось, умовно кажучи. Наприклад, окей, забираємо ще до роботи і спорządzamy raport. Беремося до роботи і робимо звіт. Чи, наприклад, забіжмо ще до праці, не маємо wiele часу. Давайте вже візьмемося за роботу, в нас немає багато часу. Wykosić konkurencję, czy uzyskać monopol, albo inaczej monopolizować rynek. Inaczej każę, czy usunąć konkurencję, otrzymać monopolię, monopolizować rynek. Na przykład, zmonopolizowali rynek, wszyscy piją ich kawę. Oni monopolizowali ten rynek, wszyscy piją ich kawę. Шиха. Інакше кажучи, груба риба. Це такий бізнес-сленг, умовно кажучи, тому що це означає якась дуже важлива людина. Часто ви це почуєте десь в офісах. Груба риба. Наприклад, он є грубою рибою, яка приймує ще тільки свою власну виплату. Він є важливою людиною, яка переймається тільки своїми власними оплатами-виплатами. Вищ на зеро. Вищ на зеро – вийти в нуль. Так? Наприклад, наша фірма якось здолала вийти на зеро і не збанкрутувала. Наша фірма якось здолала вийти в нуль, змогла вийти в нуль і не збанкрутувала. Працівник умисловий, чи інакше теж білий комір'єжик. Працівник умисловий – це працівник, який працює розумом, так? Білий комірець, інакше кажучи. Наприклад, він є працівником умисловим, відданим своїй праці в бюрі. Він є білим комірцем, тобто працює головою і відданий своїй роботі в офісі. Працівник фізичний – натомість, так, а ще їх називають небеський комняжик, тобто це фізичний робітник, людина, яка працює фізично. Наприклад, Кароліна є професором на університеті, а її муж є працівником фізичним. Кароліна – професорка на університеті, тобто працює головою, а її чоловік – це фізичний працівник, тобто виконує якусь фізичну роботу. Порозуміння. Порозуміння – це не лише порозуміння, це ще якась домовленість. Наприклад, і що удало вам ще осягнути порозуміння? Вам вдалося досягнути порозуміння? Посідання зажонду. Посідання зажонду – це засідання правління. Так, зажонд – це правління, посідання, посиділки, засідання правління. Наприклад, на тих міст зволалишми посідання зажонду, на яке запросилишми різні фірми дорадче. Ми одразу так скликали засідання правління, на котре теж запросили різні консультаційні фірми. Бужа мозгов. Бужа мозгов – це мозговий штурм, так? Мозковий штурм. Наприклад, своїста бужа мозгов допроводила до конкретних внесків. Своєрідний мозковий штурм, так, довів нас, допровадив нас до якихось конкретних висновків. Умова. Умова – це договір. Не плутаємо з умовою в значенні умова. Умова – це варунок якийсь, так? Умова чогось. А от вже умова польською – це договір. Очевидно, лічуємо, що умова кінцова зостане відповідно винегоціонована через когось, так? Тобто ми, звичайно, розраховуємо на те, що кінцевий договір буде відповідно обговорений. Лідер на ринку, лідер ринку, так? Лідер на ринку – це лідер ринку. Наприклад, спілка К з сідібом в Варшаві – лідер на ринку інформації медичної, так? Тобто якесь товариство К з головним офісом в Варшаві є лідером на ринку медичної інформації. Кошти огульне – це загальні витрати. Наприклад, przedsięwzięcie є мале, więc кошти огульне będą низькі, так? Якийсь захід, він невеличкий, відповідно загальні витрати будуть маленькі. Представитель хандловий – це торговий представник. Наприклад, працюю в бранжі косметичної як представитель хандловий. Працюю в косметичній галузі як торговий представник. Організовувати споткання – це організовувати якусь зустріч. Наприклад, за місяць бюро ІППЦ буде організовувати споткання. За місяць офіс якийсь там так буде організовувати зустріч. Брати удział в спотканню – це брати участь в зустрічі. Наприклад, мілишми приємність również брати удział в тому спотканню. Ми також мали приємність брати участь в цій зустрічі.
Поконати конкуренцію, перемогти конкуренцію, поконати її, здолати. Наприклад, професіональний проєкт відповідає стилю проєкту і допомагає поконати конкуренцію. Професійний проєкт відзеркалює стиль проєкту і допомагає здолати конкуренцію. Převодничить спотканню – це головувати на засіданні, тобто бути головним на якоїсь зустрічі засіданні. Будь ласка, увага, тут без «на». Převодничить спотканню, кому-чому. Наприклад, шеф делегації сторони приймаючої będzie převодничить біжонцему спотканню і зволювати наступне споткання, так? Тобто шеф делегації сторони, яка приймає, приймаючої сторони, буде головувати на даній зустрічі і буде скликати наступну зустріч. Проводить з кимось інтереси. Це не ходити з кимось на якийсь гурток. Проводить з кимось інтереси – це мати справи з ким-небудь, так? Тобто вести якісь справи з кимось. Наприклад, зауфання поводує, що więcej людей хоче з нами проводити інтереси. Довіра веде до того, що разу більше людей хоче з нами мати якісь спільні справи. Виставити фактури – це виставити фактуру, тобто виставити рахунок фактуру, так? Наприклад, вибіж фірми, яку хочеш виставити фактури і прийдеш до закладки платності. Тобто десь на комп'ютері у вас може щось бути написано, а вибери фірму, якій ти хочеш виставити той рахунок фактуру і перейди в закладку, вкладку оплата. Проводить księgowość, вести бухгалтерію. Księgowość – це бухгалтерія. І в значенні приміщення, де сидять бухгалтери, і в значенні бухгалтерії загалом. Наприклад, кожен przedsiębiorca, działający в Polsce, мусить проводити księgowość. Кожен підприємець, який працює, веде свій бізнес в Польщі, мусить вести бухгалтерію. Зложить оферте – це зробити пропозицію. Зложить оферте. Наприклад, хочеш зложити оферте на виконання услуг в рамах проведених проєктів? Чи ти б хотів зробити пропозицію на виконання послуг в рамках проєктів, які ми ведемо? А зараз поговоримо про слова і фрази, які характерні для тієї чи іншої галузі, пов'язаної з бізнесом. Почнемо ми з реклами та маркетингу, так? Тобто кілька фраз, якраз які стосуються безпосередньо цього. Реклама і маркетинг – це реклама і маркетинг, так? Ну і, власне, реклама – це реклама, маркетинг – це маркетинг. Агенція рекламова – це рекламна агенція, рекламне агентство. Банер рекламовий – рекламний банер. Білборд – рекламний щит, бігборд ми кажемо, так, білборд. Марка – це марка якась торгова або теж бренд. Відповідно, амбасадор марки – амбасадор бренду. Вказник розпознавальності бренду – це індекс впізнаваності бренду. Вказник – це загалом індекс. Брошура – це буклет. База клієнтів – це база даних клієнтів. Реклама в радіо лоб в телевізії – це реклама в радіо чи на телебаченні. Konsument – spożywacz. Marketing cyfrowy – cyfrowy marketing. Promowanie produktu – prosuwanie towaru. Prowadzenie produktu na rynek na przykład – це wywedzenie, wprowadzenie produktu na rynek. Masowa wysyłka materiałów reklamowych – це masowa wysyłka reklamnych materiałów. Badanie rynku – dosliczenie rynku. Środki masowego przekazu – це zasoby masowej informacji. ZMI. Реклама зовнішня – це зовнішня реклама. Платність за поєдинче клікнення в лінк, керуючи на сторону інтернетову. Це оплата за один клік по посиланню на сайт рекламодавця. Будь ласка, зверніть увагу, клікнення в лінк, не на «в». Години найбільшої оглядальності – це години прайму. Локування продукту – це product placement. Przydział czasu przeznaczony na reklamę, тобто це виділений час на рекламу. Docelowa grupa odbiorców – це цільова аудиторія. Знак товаровий – товарний знак. Унікатова цеха продукту – це унікальна властивість продукту. Маркетинг вірусовий – вірусний маркетинг. Ну а зараз трішки про торгівлю. Хандель – це, власне, торгівля. Обслуга поспридажова – це післяпродажне обслуговування. Sieciówka, czyli sklep należący do sieci handlowej, тобто мережевий магазин, магазин, який належить певній торговій мережі. Клієнт – це клієнт. Оказія – це якась можливість. Знижка – це знижка. Handel elektroniczny – це електронна комерція. Вадливі вироби – це бракована продукція. Дармовий тест – безкоштовний тест. Гарантія – гарантія. Держава – це оренда чогось.
płatność w ratach oplata частинами. Потенціальний клієнт – потенційний клієнт. Винаєм – це вже орендна плата. Представічель – представник. Спредаж деталічна – це роздрібні продажі. Закладана високость спредажі – це передбачувана сума продажів. Податок обротовий – це податок з продажів. Услуга – це послуга. Доставця – це постачальник. Варунки платності – умови оплати. Гаранція – гарантія. Спредаж хуртова – це оптова торгівля. Ну і купувати хуртово – це купувати оптом. Контактувати з потенціальним клієнтом по раз перше. Вперше зв'язуватися з потенційним клієнтом. Контактувати з клієнтом колейний раз, в черговий раз, знову зв'язуватися з клієнтом. Негоціювати – вести переговор. Виміняти – обмінювати щось. Звертати пеньонзе – відшкодовувати, повертати гроші. Трохи о логістиці. Логістика – це логістика. Кошт і фрахт – це вартість і фрахт. Ладунок – це вантаж. Свідоцтво походження товару – це свідоцтво походження товару, сертифікат. Поємник або контейнер – контейнер. Отправа цельна або інакше цво – це митне оформлення, так? Тобто митні збори. Дистрибуція – розподіл, дистрибуція. Демпінг ціновий – це ціновий демпінг. Експорт – це експорт. Стрефа вольного хандлю – зона вільної торгівлі. Фрахт – це, власне, вантажні перевезення. Вага брутто – це вага брутто. Імпорт – це імпорт. Акредитива неодволальна – це безвідкличний акредитив. Продуцент – це виробник. Турбуленція ринкова – це турбулентність ринку. Товар – це товар. Ліст перевозовий – це накладна. Фактура проформа – це рахунок проформа. Приділ або ліміт ілощі – це розподіл, обмеження кількості. Ограничення хандлове – це торгівельні обмеження, торгові обмеження. Ладунок, транспорт ладунку – це вантаж, транспортування, транспорт вантажу. Посередник спедиційний – це експедитор. Тяжар власний – власна вага. Ну а зараз трошечки о банковості і о фінансах. Банковість і фінанси – це банківська справа і фінанси. Конто банкове – це банківський рахунок. Сальдо конта – це баланс. Оплата маніпуляційна – це оплата за обробку, тобто за опрацювання чогось. Вичинок банковий – це банківська виписка. Одяг або філія банку – це відділення банку. Забезпечення пожички – це забезпечення кредиту. Фальсифікат – підробка, фальсифікація. Кредит або пожичка – це, власне, кредит. Валюта – це валюта. Так само як дебет – це дебет. Дуг – це борг. Платність одрочена – відстрочка платежу. Номінал – номінал. Конто ощадностьове – накопичувальний рахунок. Видаток – витрата. Поринчичель або жирант – це поручитель. Отсетки – відсотки. Стопа процентова – це відсоткова ставка. Брак вистачаючих środków – відсутність достатніх коштів. Банковість інтернетова – інтернет-банкінг. Překročення стану конта – овердрафт. Потвердження вплати – підтвердження оплати. Номер PIN – PIN-код. Злецення стале – постійне доручення. Маклер геодовий – це біржовий брокер. Податок – це податок. Трансакція – транзакція. Замкнуть конто – закрити рахунок. Платіть, наприклад, пеньонзе до банку – це покласти гроші в банку. Випевніть щось – заповнити щось. Отворіть конто – відкрити рахунок. Вибірать, виплатіть, зняти гроші. Капітал закладовий – це акціонерний капітал. Кредит помостовий – це перехідна позика. Рахунок біжонцей – поточний рахунок. Банк інвестиційний – інвестиційний банк. Акція звикла – звичайна акція. Кошти огульне – загальні кошти. Акціонаріуш або уділовець – це акціонер. Фундуш повірничий – повірений фонд.
Сподіваюся, ці слова вам пригодилися, якщо у вас робота пов'язана з офісом, з всякою логістикою, фінансами, банками, ведете бізнес в Польщі чи працюєте десь з чимось пов'язаним з бізнесом, так? То гадаю, що слова були для вас корисні. Дуже дякую вам за вашу увагу. Якщо буде багато лайків і коментарів, звичайно, що буду знімати ще відео на цю тему, тому що матеріалу маю багато. Тож, якщо цікаво, залишайте лайки і коментарі.